В автомобілі чергує двоє рятувальників та двоє волонтерів Червоного Хреста. Приходили люди, ми їм робили чай, давали термоплівку, вони сиділи в пункті обігріву, їли печення. Після того, як вони зігрілися, вони нам дякували і йшли далі по своїх справах. Ну, найчастіше зрозуміло, що люди звертаються з переохолодженням, відмороженням, але критичних станів поки не було, всі були на першій, другій стадії і, відповідно, ми змогли справитися самі, екстрену медичну допомогу ще поки не викликали. Сьогодні до пункту обігріву звернулися троє осіб. Серед них – хмельничанин Володимир Павлюк. Я їхав з Хмельницька. Коротше, я через інтернет знав, що тут є пункт обігріву. Поки я чекаю машину, поки мене забере, можна зайти чайку попити і погрітись. Тут сонечка, мівінка, можна поїсти. Коротше, я рахую, що такі пункти обігріву не потрібні. І дай Бог, щоб рятувальники, вони молодці. Цей пункт обігріву розрахований на 7 осіб, каже рятувальник Сергій Мандій. Він розповів, чим обладнана машина. Даний пункт обладнаний пічкою, так званою буржуйкою, яка опалюється дровами. Умивальник такий, польовий, звісно, але руки помити, продезінфікувати, люди це все можуть тут. Є чай, є печиво, кава, цукор, дезінфікуючі розчини, маски, якщо потрібно, захисні для людей в зв'язку з цим з ковідом. Це все тут, це приміщення обладнання. Тут є заведене світло, може навіть телефон підзарядити. Від нас пішла сюди техніка, від нас пішли сюди люди, а остальне там все взяла на себе міська рада. Там той самий чай, якийсь цукор, це так якби все віддає від управління соціального захисту, плюс Червоний Хрест також там до того долучився. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.